Дві виставки у музеї мистецтва Прикарпаття – це доробок подружжя Христини і Валерія Довіраків. Пані Христина презентує улюблений жанр ветенанки Валерії – малярські роботи. Наші кореспонденти милувались творчістю відомих івано-франківських митців. Валерій Довірак дуже різний у своїй творчості, в мистецьких пошуках та вподобаннях. Він займається станковим живописом, скульптурою, екстер'єром декору старовинних будівель, реставрацією настінних розписів. Сьогоднішня виставка – це малярські роботи, зроблені впродовж двох останніх років. Можна розділити на три етапи – це батальні сцени «Історія», друге – це «Жінка в мистецтві», і третє – це мої побратими, з якими я вчився і працюю. Найцінніше, що є в роботах подружжя Довіраків – це любов до людей та позитивні емоції. Пані Христина своє самовираження бачить в улюблених ветенанках. Це моя любима техніка, любима тема, яку я собі вибираю. Справа в тому, що я дуже люблю природу, піклуюся про збереження культурного спадщини нашого українського народу, цікавлюся історією, як в різних її проявах, і сучасною, і старовинною. Люблю всякі народну творчість у вигляді писанок там і використовується часто у своїх ветенанках. Багатство і різноманітність таланту художників Христини і Валерія Довіраків, колорит і фантазія у їхній щоденній роботі у виставках і музеях України і світу. За допомогою його був відреставрований купол собору. Ну, він дуже добрий товариш, надійний, на якого можна покластись. Ну, ще раз кажу, це трудяга. Чимало планів у подружжя митців на майбутнє, а поки вони шукають нові теми для творчості.